Буду займатися сьогодні стрижкою берісклета. У мене їх декілька. Це такий гарний прирост. Те, що в мене берісклет повзучий, але я зробив йому таку опору із сітки. Я хочу зробити з нього кулю, щоб він заріс сюди. Так само ось цей. Вже ось який великий. Потроху заповняє собою. Обстрижу і буде таким конусом.